Найбільша стрілянина за всю історію Сполучених Штатів – 59 загиблих та 527 поранених у Лас-Вегасі. Такі останні дані називають у поліції. Що вдалося дізнатися правоохоронцям у ході розслідування і чому вони не підтверджують версію про причетність терористичного угруповання «Ісламська держава», розкаже Ірина Мілошевська. Ось такі черги утворилися біля центрів збору крові в Лас-Вегасі після стрілянини на кантрі-фестивалі. Серед донорів як городяни, так і туристи. Прийти здати кров людей закликали в поліції. Про це попросила і мер Лас-Вегаса Керолін Гудман. Перевізник Uber повідомив, що до центрів донорства та з лікарень возитиме безкоштовно. Організація United Blood Services відправила майже 200 одиниць крові до лікарень, які зараз допомагають пораненим. Американський Червоний Хрест також надав понад 250 пакетів крові. Це тяжкий час для всіх нас, особливо для тих, хто опинився в лікарні. Мене вразила людяність жителів нашого міста, які прийшли, щоб здати кров. Люди також приносили їжу, воду та інші необхідні речі. На допомогу постраждалим зібрали понад 3 мільйони доларів. Сторінка збору грошей відкрита на ресурсі GoFundMe. Готель Mandalay Bay зазвичай залюднений, ввечері понеділка був майже порожнім. Після стрілянини багато гостей виїхали з нього. В центрі Лас-Вегаса люди зібралися для спільної молитви за загиблими. На знак жалоби погасили вогні на Лас-Вегас-стрип в частині центрального бульвару міста, де й сталася стрілянина. Згасли й Empire State Building у Нью-Йорку і Ейфелева вежа в Парижі. 64-річний Стівен Падок стріляв з 32-го поверха готелю Mandalay Bay по глядачах на кантрі-фестивалі напередодні. За даними слідства, він приніс до готельного номера щонайменше 10 валіз із зброєю та набоями. Кілька автоматичних гвинтівок були на триногах перед вікнами. Департамент поліції Лас-Вегаса намагається з'ясувати мотиви нападника. Ми знайшли 23 одиниці вогнепальної зброї в номері готелю Mandalay Bay та 19 одиниць у його домі у Мескіті. Обшукують дім на півночі штату Невада, який належить Стівену Падоку, кажуть у поліції. У машині підозрюваного знайшли нітрат амонію, хімічну речовину, яку використовують для створення вибухівки. Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс». Відповідальність за стрілянину взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Проте американські спецслужби та правоохоронці кажуть, немає жодних доказів, які пов'язували Падока з терористами. Хочу наголосити, ми вважаємо, що Падок несе особисту відповідальність за цей жахливий вчинок. Подейкували, що нападник був не один. У нас немає інформації чи доказів на підтримку цієї теорії. Ми вважаємо, що був тільки один стрілець, і це був Стівен Падок. Падок жив у місті Мескіт у штаті Невада. До виходу на пенсію працював бухгалтером. Агенція Reuters повідомила про психологічні проблеми у Падока. У поліції США кажуть, серйозних правопорушень у нього не було. Ірина Мілошевська, новини на Першому.